Олександра Венгриновича депортували з Лемківщини у 5-річному віці. Чоловік розповідає, його сім'ю примусово виселили з містечка Криниця Краківського воєводства Польщі. Разом з братом і батьками він опинився на залізничній станції у Козові. Нам давали декілька днів для підготовки, що будуть нас депортовувати. А на східній Лемківщині давали години. Дві. Одну годину приїхали, обкружили військо польське, обкружили, виганяли на підводи і вивозили на станції. Місяць часу ми їхали, скинули нас, холод, дощі. Брат захворів, тому що ніхто нас не зустрічав. Роби, що хочеш, йди, шукай собі пристановище, де ти підеш, де знайдеш, там і буде. І так наші батьки пішли шукати, а ми на станціях. До тижня часу були на станції під відкритим небом. Олександр Венгринович каже, понад півмільйона етнічних українців з Лемківщини, Надсяння та Холмщини у 1944-1946 роках примусово виселили та відправили до 17 областей України, що перебувала в радянській окупації. Переселення проводили у 4 етапи. Остання хвиля депортації відбулася у 1951 році. Тоталітарні режими задумали помститися українському населенню за це, що вони робили все для цього, щоб зберегти нашу культурну спадщину, щоб зберегти український дух, українську присутність на наших споконвічних територіях. Українське населення чинило опір, не хотіло їхати. Було спалено десятки сіл, в кожному селі від 200 до 300, до 400 і до 1000 людей. Лише протягом 1945 року до Радянського Союзу прибули 23 ешелони з лемками та бойками, розповідає Олександр Венгринович. Каже, точна кількість депортованих досі невідома. Понад 500 тисяч було депортовано в Україну, а залишилося біля 200 тисяч, які не виїхали. І тут оцей захід, ця акція називається «Акція Вісла», по якій в 1947 році було остаточно вивезено українське населення на західні території Польщі. Депортація поставила нам на межу нашу етнографічну групу українського народу лемків і їх культуру. А взагалі майже було знищено український слід, українська присутність на цих територіях. Після проголошення незалежності України лемки почали об'єднуватися. Фестивалі лемківської культури на Тернопільщині започаткували у 1999 році. Тоді, каже Олександр Венгринович, у селі Гутисько-Бережанського району відбувся перший краєвий фестиваль «Лемківська ватра». З 2001 року дійство проводять в урочищі Бичова поблизу Монастириськів під назвою «Дзвони Лемківщини». Олександр Венгринович розповідає, тут збираються понад 10 тисяч людей з різних країн світу. З нагоди Дня пам'яті примусового виселення українців у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку лемківської культури. Зокрема, тут представлені жіночі та чоловічі костюми, каже співорганізаторка виставки Галина Завіша. Самобутність етнічних українців, які були насильницьки виселені з території Польщі, проявляється саме у народному одязі, тому що він відрізняє їх від решти етнічних груп наших українців. Чоловіки зазвичай вдягали білу сорочку вишиту, поверх якого вдягали вишитий лейбик з шерстяний, оздоблений вишивкою, а на зиму зазвичай вдягали ось такі штани-ноговиці, вони теж оздоблювалися вишивкою, і поверх якого був такий сардак, теж оздоблений вишивкою. Цьогоріч через російсько-українську війну міжнародний фестиваль «Дзвони Лемківщини» не проводять, розповідає Олександр Венгринович. Каже, головне – перемога України, відсвяткувати яку планує в товаристві лемків. Людмила Пучкалець, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.